Вітаю вас, шановні друзі. Це проект «Інтерв'ю дня» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович, і сьогодні ми будемо спілкуватися українською про українську, адже в нашому місті започатковано кілька освітніх програм, які зараз стосуються буквально кожного мешканця, і кожен мав участь у них зареєструватися. В будь-якому разі, обидві вони вже функціонують, і більш детально про них, про те, як спілкуватися або говорити українською правильно, дізнаємося в рамках нашого сьогоднішнього ефіру. Тож з нами сьогодні Інна Фещенко, директорка КЗК «Міська бібліотека для дорослих», та Ірина Ловкова, модераторка клубу «Спілкуємось українською». Вітаю Доброго вас. Дня. Точніше буде сказати «спілкуємося українською», тобто це заклик, так, для спілкування на рідній мові. Добре, пані Інно, давайте почнемо, мабуть, з першого основного питання. Що це за міські програми такі і як вони одна між собою розрізняються? Ну, почнемо з того, що ці міські програми і за ініціативи міської влади, і за ініціативи голови Ради оборони міста Олександра Юрійовича Вілкула. Вони дуже цікаві і вони на часі, скажімо так. Перша програма – це вивчення, безпосередньо вивчення української мови в онлайн-форматі, де вчителі, мовники будуть навчати всіх бажаючих, хто зареєструвався. Реєстрація була відкрита з 24 червня. Хто встиг зареєструватися, я знаю, там понад 500 мешканців і гостей міста. Хто не встиг зареєструватися, зможе в записі, зможе потім переглянути і безпосередньо взяти участь вже в такому форматі. Програма має назву «Говоримо українською правильно». Друга програма безпосередньо для уже оволодіння навиками – це розмовні клуби для молоді, а також для людей поважного віку. Безкоштовні у всіх бібліотеках міста. В 23 бібліотеках міста 2 липня стартували вони. Заняття відбуваються щосереди і щосуботи об 11:00. Всі бажаючі можуть ознайомитися, є на сторінках в соціальних мережах, є афішки з адресами. Тобто, кому як зручно. Комусь ближче до місця проживання, комусь до місця роботи, відразу з роботи, або так, або інакше. Відвідати ці заняття, вони один з одним не поєднані, тому буде цікаво кожного разу знову. І варто ще зазначити, що сюди долучені вчителі, фахівці, мовники, які будуть по середах проводити ці заняття клубу, ось, а вже по суботах будуть бібліотекарі долучені. Знову ж таки, а скажіть мені, будь ласка, якщо говорити про ось цю саме освітню програму, говоримо українською правильно, і залучення вчителів-мовників, так, які будуть присутні в якості викладачів на цих заняттях, наскільки взагалі відрізняється те навчання, яке отримували люди у середній, наприклад, школі, або протягом отримання вищої освіти, від того, що буде представлене на цих курсах? Ну, є відповідно розроблені програми, які направлені на саме головне, на саме правильне, на самі цікаві теми, які зараз зараз на часі. Це там наголос, антисуржик, новий правопис, тобто що цікаве. І саме головне, що направленість більше йде не скільки на теоретичний матеріал, скільки на живе спілкування, щоб люди навчились говорити. Бо в нас деякі люди, наприклад, візьмемо слово восени. Багато хто думає, що це восени, що це весною. Є такі, так? Є, да, що це весною, а це восени, це осінню, ну, наприклад, да, або там... Кишеня, думаю, що це котенятко. А це, по сути, карман, ну, тобто, це буде ми пам'ятаємо пані Королевську, яка там про кишкові магазини, і що вона там розповідала. Ми всі розуміємо, що наше місто, ну, так історично склалось, люди більше розмовляють російською мовою, і відразу ніхто не навчиться і не перейде на чисто українську мову, але мова... Це генетичний код нації, мова об'єднує, мова згуртовує. Зараз взагалі пости пишуть, не можеш здивувати зовнішністю, здивуй українською мовою. Тобто це дуже гарно, коли йдеш в транспорті і не кажуть уже на остановці, кажуть на зупинці, будь ласка. Або дякую, коли йти українська мова. Слухайте, ось це на зупинці, будь ласка. Я теж попри всю мою... Попри все моє російськомовне коріння, так, я намагаюся навіть у побуді спілкуватися періодично українською, не хочу сказати, що я абсолютно вже перейшов, але тим не менш. Чи це не калька на зупинці, будь ласка? Ну, от таке, або
це воно просто так і транслюється і в українську мову. Зупинка транслюється в українською. Ну, будь ласка, це однозначно українське слово через те. Це, тобто, так, має... Інше питання, коли відбувається сплутування, наприклад, вірний і правильний, ось тут, коли всі говорять вірно, вірна відповідь, а вірною може бути кохана, або чоловік дружині, або вірний друг, вірний своїй справі, наприклад. А якщо відповідь, то це правильна або неправильна. Рішення прийняте правильне або неправильне. Ось це цікаво, до речі. Я думаю, що зараз, можливо, хтось із аудиторії нашої вже візьме собі на озброєння. Добре, давайте поспілкуємося взагалі тепер про українську мову. От, наприклад, ми зараз розуміємо, що велетенська кількість україномовного контенту, щось постійно відбувається. Народ, ну, не можна сказати, що прямо масово і повально, але тим не менш переходить на українську поступово. Це відбувається і у масовій культурі, і взагалі по всім теренам на нашої улюбленої країни. Так от, наскільки оцей перехід нам, як державі, необхідний? Як ви вважаєте, з точки зору саме представників мовної спільноти? Я вважаю, що взагалі тут взагалі немає стояти ніякого питання. Людина може володіти кількома мовами і державною однозначно. Однозначно, і ніяких проблем не має бути ні у вивченні, ні у володінні. В побутовому мовленні спілкуйтесь, будь ласка, якою мовою хочете. Один день англійською, інший день там італійською, але коли стоїть питання спілкування в державних, наприклад, закладах, навчальних закладах, ну тут вже потрібно поважати рідну мову, державну мову і просто вільно спілкуватися, говорити, володіти українською. Угу. Так, ну ось мені сподобалася назва антисуржик, яку згадали вже. Суржик, як феномен, скажімо так, взагалі людства, тому що ми не єдині представники, мені здається, цієї мовної категорії, якщо її можна відокремити ось так. Але навіть в різних регіонах України суржик відрізняється. Наскільки це явище важливим можна вважати для суспільства, або навпаки, якимось зайвим і непотрібним? Абсолютно. Не можна сказати, що суржик зайвий і не потрібний, це однозначно. Однозначно, це дуже цікаве явище мовне. Яке надалі удосконалює мову нашу, розвиває. Знову ж таки, розвиває. Літературною мовою ми друкуємо, ми повинні знати мову, але в спілкуванні, в розмовний стиль, там повинен бути суржик. Ну, приміром, із суржика вийшли мови романської групи. Французька, португальська, італійська, румунська, ось фактично латинський романус, притаманний Риму, це було латинське слово, але така народна мова. Ось. І через те ви правильно говорите, що от Вікіпедія російська абсолютно не точно подає, що суржик тільки в Україні. Суржик притаманний багатьом мовам світу, це однозначно, і це народна мова, і вона розвивається, і мова жива. Ось, і вибачте, французька тепер державна, італійська, португальська теж державна мова, але ось тут є але. Суржик суржику рознь. Річ у тім, що якщо це ми в розмовному стилі, от послуговуємося суржиком, це, ну так, більш-менш ще можна якось говорити, що це цікаве явище мови. Але якщо ми весь час тільки з суржиком спілкуємося, якщо ми переносимо його, наприклад, в науковий стиль спілкування, в офіційно-діловий стиль спілкування, там неприпустимо. Взагалі-то суржик – це мовний покруч, якщо правильно на нього подивитися. Суржик має, термін суржик має аграрне походження – це змішування зерен з житом. Тобто ця культура вже не є придатною для культивування. Власне кажучи, і в мові, коли ми говоримо про суржик, це змішування граматичних форм, це штучний переклад, калькування лексики одного слова з іншої мови. І оскільки для нас переважно наразі ми калькуємо з російської мови, то на сьогодні це такий, знаєте, важливий момент. Чому? Тому що ми самі робимо собі ведмежу послугу за великим рахунком. Ось дивіться, під час радянської доби, що відбувалося? Політичні діячі тогочасної влади, вони намагалися стерти межі між російською і українською мовами і навіть вдалися до того, що, як зазначала Риса Мосенка, мовознавець, що вони змінювали, навіть втрутилися в лексикографію мови, тобто замінювали суфікси українські, наприклад, «н» на «ов», наприклад, «предметовий», ось, щоб наблизити і в такий спосіб наблизити звучання і правопис української з російською, щоб можна було сказати, а яка різниця? Немає різниці. І ось коли ми послуговуємося суржиком, ми самі підсвідомо
на сьогодні, ну, стираємо ці межі. А треба навпаки, мова це ж ідентифікатор українців як таких, це ознака самоідентичності українців. Uh-huh. Тому на сьогодні от суржик, все-таки його треба просіювати однозначно. А просіювати можуть, допомагають фахівці, мовники. Uh-huh. Так. Ну, я тут навіть з точки зору історії звернувся ще раніше, ніж радянська доба і її початок. Це взагалі там від але, Петра, можна сказати, але пішло. Але там просто були заборони, uh-huh. заборони, а тут ще і в словники вносили, розумієте? Так. Ці слова. І людина розгортає словник, а там написано предметовий, ну, наприклад. Uh-huh. Ось. І все. І людина думає, що так правильно. І тому ми і на сьогодні так і робимо. Дивіться, ми часто говоримо, у нас масово всі приймають участь в акціях, в конференціях, а треба брати участь. Uh-huh. Або взяти, або взяли участь. Uh-huh. Тому у нас отой вірний і правильний. Ніяк не можемо розрізнити. Ну і, власне, тому у нас перший, а не перший. Так, ну це подекуди я чую періодично, але тим не менш, от мені воно налягає, я ніколи не користувався. Перший, вторий, ще кажуть, я так не розумію трошки, як воно так може бути. Але тим не менш, мовна форма, коли вона вже стала у діалекті людини, так, коли вона спілкується постійно, ось таким чином саме, то вона виходить із такими словами. І я ще хочу звернути увагу, що, наприклад, суфікси «уч», «юч», «ач-яч» в активних дієприкметниках, це не властива форма українській мові. От бажаючі, ні, охочі, правильно. Угу. Жарознижувальні препарати, а не жарознижуючі. Ось. Бігуща строка. Угу. Рухомий рядок. Рухомий рядок. Нічого собі. Ну, а ми перекладаємо так, як перекладаємо. На жаль, потрібно користуватися словниками, потрібно звертатися все ж таки до фахівців. На сьогодні дуже багато платформ, онлайн-платформ. Інформативна платформа «Мова ДНК нації» називається там «Лепетун», який дає поради. Mm-hmm. На окремих слайдах «Лепетун» дає поради, як правильно говорити. Там є рубрика «Антисуржик», так що можна користуватися. Ну і однозначно офіційний сайт української мови, тренажери з української мови, де можна прописати назву орфограми. Ось. Там буде і правило, і відразу тренажер. І при тому там аж ніяк, не, ну нічого не... Тільки треба знати. Угу. Ніякої підказки. Треба знати і сам себе перевіряєш потім. Добре. Так. Щодо навчання, щодо отримання знань. От пані Інна зазначила, що там і для людей, і для молоді спілкування так буде, і для людей старшого, там більш поважного віку. Так. Щодо сприйняття і щодо зміни власної свідомості на рахунок мови. Кому легше з цієї точки зору? Чи однаково навчаються і старші люди, і молоді? Молоді, мені здається, трішки легше, і молодь можна зацікавити. Я не сказала, що середи, якщо працюють вчителі навчальних закладів, то що суботи запрошуються спікери дуже цікаві. От на нещодавно в центральну бібліотеку було запрошено доцента кафедри з охорони праці. Муляжі приніс різні, і тема була військова. Це було дуже цікаво. Вибухобезпека. Да, ми спілкувалися саме на українській мові, вся лексика про військові оці всі речі. Це було дуже цікаво. Наприклад, цікавим є запросити, буде запросено молодь, інформаційні технології, я сама ще не зовсім, де говорили б, як правильно пишемо, там веб-ресурси, веб-сайти, месендж, оці всі. Тобто це буде цікаво. Ну, люди поважного віку, їх більше цікавить, мабуть, просто спілкування, просто зустріч, просто спілкування. Вони лексика. Так, вони для себе беруть багато чого. Ще й розповідають, ой, а ми колись так казали, колись. Тобто, трошки по-інакшому форматі це відбувається. Ну, дивлячись, курси тільки стартували, в суботу було перше заняття по всьому місту, і угу. люди різні прийшли, і програма налаштована так, що вона буде видозмінюватись в процесі, залежно від того, в яку бібліотеку, скільки ходить і яка категорія мешканців ходить. Отам вже підлаштовується програма. Тобто, є база, а вже безпосередньо вона буде наповнюватись і видозмінюватися в процесі роботи всієї. Mm-hmm. Ну, я ще тут додати хочу річ у тім, що щодо стереотипу того, кому легше, так здається, що легше
молоді, але у них немає такої мотивації, як, наприклад, уже у дорослої людини, яка чітко усвідомлює, чому їй потрібно вивчити мову. Ось. Uh-huh. І тому тут можна дуже-дуже поспорити. Ось. І часто приходять люди різного віку, різного соціального статусу із конкретним запитом. Ось. І, до речі, я хочу сказати, що клуб наш «Спілкуємося українською» при бібліотеці на Поштовій працює вже з квітня 2021 року, і ми орієнтуємося на запит читачів найперше. Ми заповнюємо анкети, і кожен прописує певну свою проблему. Яке питання найбільше цікавить? І от ми, наприклад, там утворення фемінітивів, або там новий правопис, або прописано, як пишеться апостроф. Тобто ми орієнтуємось на це. Я розумію, так. Тут якщо точково брати, дивитись просто на те, скільки змін за останній час відбулося в українській мові, ми розуміємо, що це зміни необхідні, адже це повернення якихось правильних норм. Але тим не менш, тут можна не на один ефір просто не виходити з цієї студії, годину, дві-три розмовляти і про ті самі фемінітиви. От я вас представив сьогодні директоркою. Вам взагалі таке, вам подобається звучання от подібне або ні? Суб'єктивно? Мені так. Угу. Мені так. Да. Так, а от ну фемінітиви це таке ще нове таке правило, uh-huh. і там в правописі прописані суфікси, якими можна користуватися, але не прописані умови, за яких можна створювати цей фемінітив. Ну, наприклад, ну членкиня, uh-huh. ну звучить якось або посолка чи послиха, ну я послиця ще є, так, є такий воно абсолютно так, вибачте, трохи безглуздо звучить. Так. Ось, і тому тут треба думати, що який фемінітив ми утворюємо. Угу. Ось, і для того, щоб позначити, що це жінка саме, можна використовувати слово пані або пан. Пані директор, наприклад, угу. пані посол. Угу. Ось можна використовувати різні форми, родові форми, де буде зрозуміло, що це ну саме директор зробила, угу. і все зрозуміло, що це жінка. Так, розумію. Ну от тут, до речі, на рахунок деяких з цих суфіксів, я нещодавно мені потрапляла там в одному з інтерв'ю пані Фаріон, яка відстоює українську мову до, я думаю, найревнісніше, чи як так можна, чи можна так сказати, не знаю, але тим не менш. З найбільшою тривогою у серці і злобою до всіх, хто спілкується на суржику і російській мові. Так ось вона, до речі, про ці фемінітиви казала, що мені не дуже прикольно бути докторкою. Тобто, і я не знаю, і от саме про посол-послиця, це я звідти річ у тім, що вихватив. Власне кажучи, можна утворювати, але якщо людині не подобається бути, наприклад, там фотографинею, ну, то можна, вона може попередити, і я ж говорю, є інші форми в мові, якими можна окреслити, що це жінка, однозначно. Тобто, ну, немає чіткого, до речі, в класифікаторі професії не прописано жіночі назви професій. Так угу. залишилося ще, як є. Так, ну, слухайте, я знову ж таки, мова і на часі сьогодні, так як питання загальне, суспільне і взагалі тема досить глибока, в нас залишається буквально там хвилинка. Чи є якісь універсальні інструменти для того, щоб краще оволодіти? Самостійно вчитися, самостійно хотіти цього, бажати цього. Людині буде дуже важко, потрібно говорити не швидко, думати повільно, думати, як скажеш, десь себе зупиняти, чомусь вчитися. Отак, як ходити тренуватися, то як було зазначено дане нещодавно, у нас людина плавати, вона ж не зразу навчилась, вона ходить, тренується. Угу. Да? Чи там десь якісь змагання, отак і тут тренувати себе, тренувати свою мову. Створювати навколо себе мовне середовище, дивитися фільми в українському дубляжі, читати українські книжки. У нас в бібліотеці є акція «Читаємо про Україну і українців», заходите на нашу веб-сторінку. По хештегу воно переводить. Сторінку у Фейсбук бібліотеки Кривого Рогу або бібліотеки на Поштовій, можна там почитати поради. Але читати потрібно не просто як дивитися фільм, а треба звертати увагу все ж таки на контент, на слова. Ось, тому що можна просто читати, не бачити слів, просто уявляти образи, фантазувати, і тоді ну не відмовити. Налаштування змінити на пристроях електронних, це українською мовою однозначно. Да. Якщо є бажання, щодня то приділяти 15-20 хвилин вивченню нових слів. Але, ну, знову таки, свідомо, не просто так похапцем, а виділити чітко і бути в ситуації тут і тепер.
запам'ятовувати, через певний час повторювати і найосновніше говорити. Говорити, вибачити собі помилки, бо помиляються всі, хто б там, і навіть іноді і мовники помиляються, залежно від ситуації, а розмовний стиль, то ну, це взагалі, начебто іноді дозволено, тому що це певні емоції висловлюються. Тобто вибачити собі і починати далі говорити. Так. Щодо переходу в гаджетах, так, на налаштування українською мовою, з 2019 року я перевів свій перший там, ну, смартфон на той час, який в мене там був в руках, перевів, і потім я зрозумів, що я коли купив новий пристрій собі, я не можу щось взагалі знайти те, що мені потрібно. А там російською мовою. А вони російською мовою, так, просто налаштування, які за замовчуванням. То знову ж зміна, і знову вже працюємо нормально з гаджетами. Те, як ми говоримо, це, власне кажучи, мовленнєва звичка. Так само, як лаятися. Лайка – це мовленнєва звичка. Її можна змінити за 21 раз використання заміни лайкою без лайливих слів, власне кажучи. Ну, це вже наступний левел. Адже не лаяти. Так само і суржик, якщо будете намагатися уникати, дійсно говорити повільно, так як сказала пані Інна, давати собі час на подумати, добрати українські слова і найперше їх вивчати, запам'ятовувати, все буде легко. Так, шановні пані, я вам дякую за те, що завітали і приділили нам цей невеличкий в форматі мови ефір, тому що, знову ж таки, тема просто невичерпна. Але, тим не менш, удачі і розвитку вашим всім програмам і мовному клубу також. Дякуємо. Дякуємо. Дякую. Ну що ж, друзі, щойно познайомилися з вами з представницями україномовного середовища у Кривому Розі, які допомагають розвиватися всім охочим. Тож, ще раз представлю їх. Це були Інна Фещенко, директорка КЗК «Міська бібліотека для дорослих», та Ірина Ловкова, модераторка клубу «Спілкуємося українською». Тож, друзі, і я використаю це гасло «Спілкуємося українською». І, до речі, дивіться перший міський, тримайте руку на пульсі. Побачимось!